Обіцяли доленосну промову, а вийшло таке собі. Путін вчора знов записував відеозвернення. Це вже вдруге з часу цього вагнерівського заколоту чи пригожинського заколоту. Його там речники обіцяли нам просто якісь геніальні вислови. Зрештою відбувся пшик. Про це не тільки будемо далі говорити. Роман Погорілий, співзасновник проєкту Deep State, військовий аналітик, з нами на зв'язку. Пане Романе, вітаю вас. Доброго дня. Чи дивилися, до речі, звернення Путіна, тому що мені було цікаво, я не великий прихильник дивитися на цю морду, але все-таки було багато обіцянок, доленосна промова щодо майбутнього Росії. Очевидно, в Росії майбутнього нема, оскільки з цього цієї промови важко робити якісь висновки. Що можете сказати про слова, сказані напередодні? Дивилися всією командою. На жаль, така робота — дивитися на ці морди. Так, ну, звичайно, як то кажуть, таким словом, байт був дуже великий. Там прям доленосна промова, прям яка змінить всю Росію. А вийшло там 5 хвилин, не зрозуміло що, якісь виправдання про мятеж, як то заявлялося, там, зраду, як він всіх вибачає. Ну, тобто, нічого нового, нічого особливого. І ми бачили реакцію там і воєнкорів, інших журналістів, і звичайних там людей, які там висловлювали обурення. Ну, нічого нового, нічого дивного. Звичайно, якісь слова, які не несли ніякої доленосної там для Росії якоїсь мети і дороги. От і все. Дід здає позиції? Та дід давно вже їх здав. Єдине, чекаємо тільки, коли він здохне, а та й все. Прекрасний розвиток подій. Я так розумію, що поки що ніяких таких кадрових перипетій, мабуть, в Міноборони російському всьому іншому не буде. Принаймні, хочеться їм вдавати, що ніяких домовленостей немає. Але це не означає, що в майбутньому вони не відбудуться. До речі, дуже чекали всі, мабуть, найбільше чекали якихось кадрових змін. Особливо ми бачили їхню нараду, ті засмучені обличчя того ж самого Шойгу. І ну, це й вимагалося, і нібито там це так і буде. Але, мабуть, сприйнявся крок того, що якщо зараз піти на паводки Пригожина і змінити військове керівництво, то це, мабуть, буде приводом для інших якихось невдоволених диктувати промови, диктувати умови. Ну, звичайно, не хочеться матюкатися, Путін не буде приймати такі умови. Він, звичайно, показав нібито таку там серйозну гарячу позицію, страшну і злу, і більше нічого. Можливо, кадрові зміни будуть трошки з часом, коли це все так пригальмується, коли це все забудеться. А пам'ять росіян, не хочу ображати риб, але скажу, така пам'ять, як у риб, дуже швидко все забувається. І, відповідно, будуть зміни, можливо, не на самому вищому якомусь посадах, не на самих вищих, а може десь нижче. Але з часом буде. Будемо дивитися. Тим не менше, в російських містах знову запрацювали оці вербувальні центри ПВК «Вагнер». Чому? Тобто майбутнє цієї структури визначене, вона залишатиметься, але я так розумію, що буде така фільтрація російська цих вагнерівців когось в Білорусь, хтось продовжить залишатися на своїх позиціях, нових також набиратимуть. Тобто немає змоги впоратися без них зараз в Кремлі. Ну, не знаю, чи буде набиратися далі, можливо, в Білорусі десь там і дадуть добро, але мені здається, що в майбутньому доля вагнерівців визначена, і якщо на публіку це був просто там заклик доєднуватися до регулярних військ, підписувати контракти, і зараз, я впевнений, будуть якісь далі переслідування, то з іншої сторони це можна буде розглядати як якийсь ультиматум. Звичайно, на території Русні вже так не дадуть автономно діяти таким підрозділам, таким угрупуванням, які мають настільки автономні такі повноваження і можливості. Яка буде доля самого лисого злочинця, очільника, побачимо з часом. Можливо, його приберуть, що буде на користь. Що буде з тими бійцями, які там переведуться в Білорусь, також невідомо.
можливо, знову прилетить, можливо, їх по-іншому якось знищать, можливо, ще десь застосують. Варіантів дуже багато, лише з часом будемо спостерігати, але те, що тепер це групування візьмуть під контроль, це однозначно. В повітряних силах сказали про цінний бонус від невдалого бунту Пригожина. Це знищення як льотного складу російського, там до 10 бортів різних, але першочергово це пілоти. Чому це так важливо для нас? Пілоти – це та одиниця, яка потребує довгого навчання. Це льотні години, на які витрачається, знову ж таки, багато-багато тренувань, багато часу. Відповідно, коли втрачається пілот, втрачається той час, той досвід, і на який треба витратити навчання нового пілота. З приводу бортів, так само, наприклад, можна взяти до уваги гелікоптери, які були збиті. Там були гелікоптери з надсучасним обладнанням РЕП, які використовуються, там були борти, яких на Росії всього лише 10 штук, і вони неймовірно дорогі. Відповідно, такі втрати дуже вигідні, це дійсно дуже великий бонус. Ну і, звичайно, будь-який літак – це великий бонус, тому що його застосування на сьогоднішній день дуже часто ефективне. І будь-яка одиниця знищення – це не тільки кошти, а й користь в тому, що мінус якась техніка в застосуванні бойових дій. При Радбезі російському є така наукова рада, є такий собі Сергій Караганов. Чоловік, він доволі впливовий в російських колах, він пише такі науковими ці статті важко назвати, радше такі програмні статті, як би мала рухатись Росія. І от він у своєму одному з матеріалів пише про необхідність ядерного удару по Європі. Це черговий якийсь акт залякування. До чого ці писульки йдуть? Тому що поки що ми бачимо там принаймні заяв американців, американської розвідки, американських військових структур про те, що ймовірності принаймні ядерного удару по Україні немає зараз. Ну, звичайно, за ядерною зброєю, за її там підготовкою, за дійствуванням ведуться спостереження. Відповідно, якщо розвідка, та й наша розвідка, мабуть, би відреагувала, якщо були б якісь загрози. А залякування, пісульки, якісь заяви – це звичайна доктрина, звичайна кадіяльність Русні слабка, тому що це єдине, чим вони зараз можуть залякувати, в іншому у них не виходить. Солдати вмирають, друга армія вже давно, не друга, хіба що з кінця. Відповідно, що залишається? Погрожувати ядерною зброєю, показувати, що вони там щось ще можуть. Ось, дивіться, тільки спробуйте полізти. Але ми знаємо і в звичайному житті, що той, хто так найбільше вихваляється, якось намагається погрожувати – це слабкі люди, це люди, які нічого не можуть. І, відповідно, в цих заявах абсолютно нічого нового немає. До лінії фронту давайте все-таки перейдемо. На Куп'янсько-Лиманському напрямку за останній тиждень збільшилася кількість обстрілів по позиціях Нацгвардії понад удвічі. Про це каже речник цієї структури військової Руслан Музичук в етері Радіо Свобода. Чому така активізація саме на цій ділянці фронту? Що ви зараз там спостерігаєте? Були дійсно активізації, в першу чергу артилерійського ураження. Русня дуже сильно активізувалася. Звичайно, як заявлялися там про якісь масштабні наступи і зміщення по лінії бойового зіткнення не було. Просто дійсно були якісь локальні важкі бої. Русня намагається знову ж таки щодня це робити, пробивати нашу оборону, прощупувати якісь слабкі місця, вогневе ураження. Там відбувається постійно, і якщо брати весь відтинок то напрямку, то найбільше такі бої, найбільше така активізація – це кремінні ліси, зокрема Серебрянське лісництво. Там ворог постійно активізується, там ворог постійно обстрілює. І хлопцям хвала, які тримаються там, бо це дійсно дуже важко. Там немає де заховатися, окрім лісу і землі, щоб будувати тільки окопи і бліндажі. Тобто і все, немає якихось будівель, якихось там великих фортифікаційних споруд. Ну і варто дуже зауважити, це населений пункт Білогорівка Луганської області. Ми зазначали раніше, то це не якась новина, але воно продовжується щодня останнім часом. Дуже величезний тиск на цей населений пункт, йдуть постійні обстріли.
Росія намагається просунутися в районі промзони. Вони дуже врізаються в цей населений пункт, давлять з усіх сторін, але наші збройні сили тримають оборону. Останніми днями якихось суттєвих змін по лінії бойового зіткнення там немає, хоча трішечки раніше були певні успіхи у ворога, але ну, це десь тиждень, може більше трошки назад. А зараз залишаються тільки артилерійські обстріли і якісь намагання просунутися, якісь можливості прощупати оборону, але у них це не виходить. Чому саме цей напрямок обрали вони для своєї активізації? Тому що якісь певні дії наступальні з боку Збройних сил України все-таки відбуваються довкола Бахмуту і на південь туди нижче трішки. Принаймні, я не бачив новин про саме Луганщину, саме оцей східно-північний, не знаю, як назвати цей напрямок. Якщо брати інформаційно, то раніше ми пам'ятаємо, як дуже багато було заяв про якісь там масштабні атаки, масштабні наступи. Справа в тому, що такі спроби, така активізація, вона відбувається ледь не щодня. Просто є якийсь проміжок часу, коли вони активізуються сильніше, є якийсь проміжок часу, який вони зменшують свій тиск. Чому так відбувається? Вони концентрують якесь угрупування, якусь групу, яка піде в локальний наступ, там пробити оборону. Коли вони це пробують, їх там розбивають, відповідно, ці можливості там згасають. Вони знову набирають, вони якось продумують, тому що там минулий раз не вийшло, позаминулий не вийшло, треба прощупувати якусь нову частину, нову ділянку фронту. Вони вибирають, вони там пробують з різних шляхів. Раніше ми заявляли і всі слідкували про спроби просунутися в районі Масютівки. Вони там пробували ледь не тиждень тиснути, активізуватися. Там були також важкі бої, сильний натиск, не вийшло, обламали їм зуби. Зараз вони перемістилися там трошки нижче, в районі там лісів, в районі Діброви, знову їх обламали. Зараз, скоріш за все, вони пробують якийсь інший напрямок, артилерійські обстріли там не припиняються. Білогорівка, вона з перших днів, коли ми зайняли той населений пункт, вони намагаються туди втиснутися, вони намагаються там пробитися. Просто зараз от вони сконцентрували сили, вони там прощупали певну якусь проміжок, де можуть просунутися. Їх обламали, але вони не зупиняються. Скільки це ще буде продовжуватися, невідомо. Саме отакий тиск, але воно є і ведуться бойові дії. Бахмут і Бахмутський напрямок. Давайте його обговоримо. Які новини звідти маємо? Так будемо рухатися з півночі на південь по лінії фронту. Ну, ми бачимо район Бахмуту, ми бачимо результати. І нещодавно, буквально вчора, ми бачили відео третьої штурмової, як вони б'ються, вигризають кожен сантиметр землі. Це було надихаюче відео. Вони повідомили про повне зачищення західного берегу каналу Сіверський Донець. Відповідно, вони там продовжують працювати. В якому напрямку, звичайно, вони підуть далі, невідомо. Але результати є. Так само поряд з ними трошечки вище працює 80-та бригада, 5-та окрема штурмова, так само інші прикомандировані підрозділи, зокрема ТРО. Вони працюють в тому напрямку, звільняють крок за кроком. З часом будемо бачити більше результатів, але зараз трохи важкувато. Ну і північ Бахмуту, район Берхівка. Ми поки не візуалізуємо всі результати, але вони є, їх там більше. Просто в силу певних обставин треба почекати. Там збройні сили працюють. Звичайно, важко, там є різні ситуації, деякі ускладнюються, тому що ворог також дає якийсь відпір, скажімо так. Ну і Оріхово-Васильівка, ми теж там бачили результати, там теж працюють збройні сили. Відповідно, якщо підсумувати, то околиці результативні, околиці у нас мають успіхи. Ну, в самому Бахмуті йде накопичення сил ворога, звичайно, там поки ніяких зміщень і результатів немає в силу певних обставин. І є навіть певні заяви про звільнення якихось там двох вулиць. Ми перевіряли цю інформацію, поки підтверджень по цьому немає. І деякі там військові дивуються, як взагалі таке можна було сказати. А поки немає, звичайно, з часом будемо дивитися, як будуть розвиватися події.
Авдіївка, ворог не облишає спроб оточити це місто. Робить це з двох боків. Там Красногорівка напрямок, напрямок Водяного і Первомайського. Що там зараз відбувається? Бо днями ми буквально отримали інформацію про те, що українські збройні сили якийсь певний клаптик землі визвали біля Красногорівки, якщо не помиляюся, той, який був ще з 2014 року в окупації російській. Авдіївка, важкий напрямок, ми бачимо по карті, візуалізовано, які плани, які задуми у них. Кожен населений пункт у них щодня якісь спроби атакувати. Нещодавно, буквально на днях, були дуже, прямо дуже такі інтенсивні наступи надскладні в районі Веселого і Крутої Балки. З тих населених пунктів ворог намагався пробитися. Просто над зусиллями Збройні сили відбили ті атаки. Вони там сконцентрували таку досить велику силу. Знову ж таки, та ж сама тактика, яка спостерігається. Вибирається якийсь населений пункт, вибирається напрямок, а їх було дуже багато з кожного того населеного пункту, який оточує Авдіївку. Вони намагаються просунутися. Нещодавно було це Весела Крута Балка. Скоро вони будуть пробувати з інших населених пунктів. І от такі спроби постійні. Артилерійські обстріли, спроби просунутися, прощупати оборону. Наші збройні сили стоять. Якихось масштабних просувань, змін по лінії бойового зіткнення там немає. Дякую дуже. Наостанок скажу, що на Мелітопольському напрямку, трішки туди на південь, є просування українських збройних сил на 1.5 кілометри. Про це кажуть в силах оборони Таврійського напрямку, але іншим разом вже обговоримо, просто немає у нас ефірного часу. Дуже вам дякую. Роман Погорілий, співзасновник проєкту Deep State, військовий аналітик, з нами був на зв'язку.